Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація. За кадром голос голови СБУ Василя Малюка. На відео палає аеродром Балая в Іркутській області. Також очевидці повідомляють про вибухи на аеродромі Оленя в Мурманській області. Усе це результати небаченої у світі спецоперації «Павутина» зі знищення стратегічної авіації, яку провела Служба безпеки України. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось. Это, наверное, диалет. Прямо зараз СБУ проводить масштабну спецоперацію зі знищення бомбардувальної авіації в тилу РФ. Про це повідомляють джерела РБК Україна. Дрони Служби безпеки відпрацьовують по літакам, які щоночі бомблять українські міста. Наразі відомо про враження більше 40 літаків, серед них А-50, Ту-95, Ту-22, М3. Ворожій авіації попередньо завдано збитків більше ніж на 2 мільярда доларів. Однак тут справа навіть не в ціні. Кожен зі знищених літаків унікальний. Більшість із них збиралися ще в Радянському Союзі, і Кремлю не вистачить усіх грошей світу, щоб відновити їх. Там полыхает все. О, Господи, еще раз, девочки, еще. Просто черная. Очевидці кажуть, дрони, які атакують аеродроми, вилітають прямо із вантажівки, припаркованої на сусідній заправці. Дроны взлетают из КамАЗа прямо на заправке, из фуры. Панцирь их сбивает. Полетел на высокий. Сейчас его панцирь будет сбивать. Еще один. Після того, як всі дрони вилетіли, вантажівка самоліквідувалась. Ну да. Ёбаны съездили на рыбалку, блядь. А я говорю, блядь, Тротил? Тротил? Вон эта хуета горит, машина с краю стояла, нахуй, сука. Вот от нее коптеры полетели, в рот их ебать. Они тут сцепились, нахуй, на этой стоянке, ёбаный, на Валентинск, нахуй. Вот, 4 или 5 коптеров я снимал, блядь. Они сначала уебались, там, эти панели, нахуй, как бы эти, блядь, солнечные. Что-то там они разбирались, нахуй, и, короче, все. И не стало никого, нахуй. И смотрю, блядь, один коптер взлетает, второй коптер взлетает, а вот третий, четвертый, ебаный, и вон дым, нахуй, это аэродром похоже, нахуй. Вот он, блядь, о, хуярит, нахуй, ебаный, там еще остатки, нахуй, сука. Я стоял через 2 машины, сука. О, хуета, в рот меня ебать, вон они, блядь, обломки полетели, сука. Вот такая ебатень, блядь. Вот пидоры ебаные, уже до Сибири добрались, нахуй. Ну что это такое, сука? Ну все, пора глушить их, нахуй, наглухо, нахуй. Что это за хуйня? Заебись, блядь. Я только стакан принял, думаю, блядь, как хорошо отдохну, нихуя отдохнул, блядь. Наразі відомо, що і FPV-дрони атакували аеродроми Балая в Іркутській області та Оленя у Мурманській області. Останній знаходиться у 1970 кілометрах від Києва. Губернатор Іркутської області заявив, що сьогодні відбулась перша в історії атака дронів на Сибір. Крім того, СБУ повідомляє про атаку БПЛА на аеродром Дягілево в Рязані та аеродром Іваново. Це вже європейська частина Росії. З них теж регулярно злітає стратегічна авіація, яка кошмарить, чи правильно сказати, кошмарила Україну.
Василь Малюк пояснив росіянам значення слова демілітаризація і показав реалії на землі. Спецоперацію СБУ «Павутина» готували понад 1,5 роки. Контролював хід операції особисто Зеленський, а реалізовував задум Василь Малюк та колектив СБУ. Як розповідають джерела РБК України, Служба з безпеки спочатку переправила до Росії FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили. Дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Джерела в СБУ підкреслюють, що люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, уже давно знаходяться в Україні. Тож, якщо путінський режим показово затримає когось, то це буде черговою постановкою. РБК Україна і далі слідкуватиме за подіями на російських аеродромах